Понад 500 ранків, більше тисячі фото, на яких неповторні промені світанку в ранніх Черкас. Людмила Давиденко презентувала серію світлин під назвою «Світанки війни». Про те, як вдається щоранку прокидатись ні світ, ні зоря, та чому знімає саме цей період дня, розкаже Юлія Дзюбло. Пані Людмила за фахом архітектор. Жила і працювала в Харкові до початку повномасштабного вторгнення. Торік, в березні, їй довелося повернутися до рідних Черкас та почати життя з нової сторінки. І з цього моменту жінка щодня зустрічає світанкове сонце над Дніпром і зберігає для себе неймовірні небесні картини. На сьогоднішній виставці представлені дуже маленька частина світлин, які я роблю щоранку, починаючи з 12 березня 2022 року. Тобто на сьогоднішній день це 543 дні. До експозиції війшла 21 світлина. Зі слів фотографині, обрати саме ці було дуже складно. Допомагали друзі та знайомі. Чому світанки? Я маю собаку, це банально, з нею треба гуляти. І коли я приїхала в Черкаси, була в дуже поганому психічному стані, і треба було якимось чином себе заспокоювати. І споглядання сходу сонця – це, мабуть, сама перша терапія, яка може бути у людини. Під кожним фотом – рядки із Біблії. Пані Євгенія каже, сама людина невіруюча, але ці слова потрапляють прямо в серце. Приголомшливе, бо поєднання, знаєте, от, якщо світлина і тексти – релігійні. Це як-то, ну так, і там дуже гарно, і там. А коли вони з'єднаються, це вже мистецтво, це витвір, це душа, це, ну я не знаю, це возвишено якось отак от. Першу персональну виставку Людмила Давиденко допомогли організувати співробітники бібліотеки імені Тараса Шевченка. Наталя Рябякова розповідає, ця виставка унікальна, адже не кожен прокидається так рано, щоб встигнути подивитись, як сходить сонце. Отак себе організувати щодня, спостерігати це явище, да, тобто уявити собі вранці встати, піти на берег Дніпра, фіксувати всі ці дрібнички, а не просто тримається, вона продовжує цю свою серію світанків, зрештою вона вже набула такого досить широкого кола поціновувачів, і нам дуже приємно, що ми маємо можливість запропонувати нашим гостям, нашим відвідувачам саме такі чудові роботи, які дійсно надихають, які вражають. Відвідувачі та працівники бібліотеки щиро вдячні за таку виставку. Сонце завжди зійде, тьма пропаде, перемога в нашій Україні буде, і ми всі будемо жити під таким голубим небом. Людмила Давиденко продовжує фотографувати ранки. Впевнена, що колись буде той самий переможний світанок. Переглянути експозицію можна до 26 вересня. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».